Футбольні фани за єдину Україну. Близько тисячі ультрасів звідусіль з'їхались до Черкас минулих вихідних. Тут влаштували потужний марш єдності. Учасники пройшлися колоною від площі Богдана Хмельницького до центрального стадіону. Усе це, аби показати, Україна єдина та неподільна. Марширувала з ультрасами наша Вікторія Хамаза. Від Донецька до Львова черкаси об'єднали всю Україну. З обіду на площі Богдана Хмельницького збираються футбольні фани з національними прапорами та патріотичними гаслами. Це марш єдності, він для нас дуже важливий. Ми надзвичайно любимо свою країну і ми завжди з Україною в серці, тому по-іншому не могло й бути. Олег – футбольний вболівальник, ще змалку до Черкас приїхав із Харкова. Пригадує, під час заворушень в Одесі йшов пліч-обліч із рештою вболівальників. Коли на востокі України, также и в Харькове были такие беспорядки, сейчас в Донецке, в Луганске враг идет на нашей земле. Мы должны показать единство нации и вместе одним фронтом выступить и показать, что мы едины. Показують свою єдність вболівальники з Кіровограда. До Черкас вони добиралися майже 10 годин. Потім ночували просто неба. Це треба пропагувати в кожному місті, селі, щоб всі були національно зацікавлені, щоб... Щоб всі були патріотами. Не лише словом, а й ділом. Ультраси тут збирають кошти на підтримку української армії. Зокрема, батальйону «Азов». Туди напередодні добровольцями вирушили 11 ультрасів. Очень сильно стараемся сделать все от нас зависящее, чтобы обеспечить наших парней, которые ушли добровольцами на фронт, чтобы была у них возможность и нормально воевать, и сохранить свои жизни. Колона рушає, дорогою співають патріотичні пісні, а також уже традиційні – про Путіна та Червону Руту. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка новини.